Хочу вас, дорогі глядачі, познайомити з Юрієм. Юрій є військовослужбовцем, але зараз з нами бере участь в цій поїздці. Юра, розкажи про себе кілька слів, будь ласка. Ну, розкажу вам дещо, що вразило мене на цій війні. Що більше молився, більше діяв, більше був способний щось зробити. Якщо якісь неполадки там з командуванням чи з товаришами, вервиться за себе, за товаришів, і дуже багато всього вийшло. Так що і різні ситуації з різними вибухами, зривами теж. Більше молитви, більше вервиці, і просьба про молитву, то найбільше порятунок, який в житті взагалі можна собі уявити. Юрій, я знаю, що ти мав такий дуже серйозний випадок, як Бог тебе фактично врятував, пов'язаний з обстрілами зі снарядом. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам про нього. Ну, розказую таку ситуацію, коли багато було вибухів, пострілів, практично кожне здання вже було підірване, зірване снарядами, обстрілями. Ну, я сидів в такій маленькій каюторці на шахті Бутука і молилися, кожен молився, засинав з вервицею. Просинався з вервицею. Крім того, ну, тільки молився і все. Ну і ходили, звісно, на позиції, відстрілювалися. І якийсь один раз такий момент сиділи нас п'ятеро чоловік, такі маленькі каюторці, то відчули прильот, такі всюди все темно. Відкриваємо очі, дим розвіявся, очі відкрили, і під ногами 152-й снаряд. 152-й снаряд. Вбився. Потім тут влупився і впав нам під ноги. Нічого не поробиш, але що є, то є. От він стоїть, лежить. Прилетів снаряд і не зірвався. Але я не був сильно стражений, тому що відчув, що якусь Божу присутність таку надзвичайно сильну. Тому що молилися оці капелани з гарнізонного храму, дуже часто молилися. Тому що знаю багато тих військових капеланів, отець Андрій Комишин. Ти Тарас, то стільки сильно молилися, скільки раз їх просив, то я їм дуже дякую за те, що вони так змогли вимолити моє життя. Зараз ти не воюєш, бо маєш серйозну таку травму. З якими думками ти сьогодні приїхав фактично поближче до тих територій, де ти ще недавно воював, і з якими думками ти тут сьогодні молився, як взагалі тобі на душі? На душі дуже приємно, бо тому що мене тягне все рівно, хоча нога зломана, зшита, і скоби є там, але мене тягне все рівно на бойові позиції, тягне до побратимів, побачити, обняти, помолитися разом з ними, дух Божий такий передати їм, щоб вони як-то були зміцнені, скріплені. І цей дух провадить, все життя буде провадити, тих молитовників і тих задіяних. Треба бути задіяний, війна не закінчена, треба діяти, боротися, трудитися, молитися, і все необхідне відбудеться з Божою ласкою.